Масштабна евакуація на індонезійському острові Балі, де прокинувся вулкан Агунг. Через активність вогняної гори владі довелося закрити повітряний простір над туристичною перлиною Індонезії. Як люди рятуються від вулкана та коли може завершитися виверження? Про все це далі у сюжеті. Велетенський стовп диму, підземні поштовхи, масштабна евакуація. Це на індонезійському острові Балі прокидається вулкан Агунг. Вогнедишна гора вперше дала про себе знати ще в серпні. Тоді з довколишніх поселень евакуювали 120 тисяч людей. Потім активність вулкана спала. Люди почали повертатися до звичного життя. Та вихідними з кратера знову повалив попіл на висоту 700 метрів. Він засипав тонким шаром вулканічного пилу прилеглі селища. Місцеві вкотре взялися збирати речі. У зоні небезпеки усі, хто живе в радіусі 7,5 кілометрів від кратера, а це близько 100 тисяч людей. Люди стурбовані. Спробуємо завтра після обіду дістатися до евакуаційного центру, бо вранці нам ще треба бути тут, щоб погодувати худобу. Жити біля вулкану все одно ще на пороховій бочці. Ніколи не знаєш, коли вистрелить. Навіть експерти не можуть спрогнозувати точний час можливого виверження. Для певності місцева влада підняла до найвищого 4-го рівень готовності. У тимчасових притулках уже 25 тисяч місцевих. До того ж, стовп диму сягнув 3 кілометрів заввишки і захмарив повітряний простір над аеропортом. Довелося ще на добу закрити місцеве летовище. Скасували понад 440 рейсів. У заручниках 60 тисяч пасажирів. Літаки, які прямували на туристичний острів, просто в повітрі розвертали і направляли до аеропортів Джакарти, Сінгапура та інших міст. Я мав би вже завтра вийти на роботу. Тепер ми всі поголовно пишемо повідомлення дружинам і босам, що будемо пізніше. Ми застрягли на Балі, що, як на мене, не так і погано. Виверження практично неминуче, вважає місцева влада. Уже зараз з кратера витікає так звана холодна лава, потоки грязюки з камінням та глиною, типові передвісники вогняної магми. Вночі можна спостерігати спалахи вогню з кратера. Востаннє Агунг прокидався 1963 року. Тоді на острові загинуло більше тисячі людей. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер.